Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із коротеньким відео. Оголошення щодо виготовлення трубопроводів, фактично будь-яких, насамперед води і масла, командою майстрів із Київщини. Із Київщини пан В'ячеслав, його координати в описі під відео. Дивіться далі відео презентації його робіт. Вони цим займаються не один рік, вже добряцько років вони роблять трубопроводи для бронетехніки. І, як він мене запевнив, фактично будь-яку трубу вони можуть продублювати. Продублювати один в один, починаючи там від елементарних коротеньких і до найекзотичніших, типу там комбінованої трубки, так, водомасляної БМП. Причому він мені розповів, і я сам це побачив на відео, що вони роблять в низці ситуацій навіть більш якісно за оригінали радянські, так, складського зберігання, тобто там у них менше зварних швів виходить, у них менше там складових частин, менше всіляких там гармошок, я майже не бачив у них там взагалі оцих гармошок на згинах труб, що також покращує роботу. Всі трубки вони перевіряють під там належним тиском, з добрим запасом, тому майте на увазі. Як робити пневматичні трубопроводи, описано детально у мене на каналі. Там, власноруч це насправді не так складно зробити, або замовити токарям, зігнути. Всі інші трубки, вода, масло, виготовляє пан В'ячеслав і його команда, або за вашим оригіналом, це в ідеалі, або цілком імовірно там за номенклатурою, або просто показуванням дещо щодо чого. Якщо у них, я так розумію, є дублікат цієї трубки, ну та ж комбінована, наприклад, так, цілком імовірно, що вони обійдуться без вашого оригіналу. Отже, панове, у кого гнилі труби, а гнилі труби вони багато в кого, і хто не має належного забезпечення, майте на увазі, користуйтесь і перемагайте. Слава нації! Так, от із затавлення лівої труби радіатора БМП. Порядок. Труба. Потом согнутая труба, потом уже сваренная и готовая, покрашенная. Вот она. Каждая труба у нас ставится в стапель, прихватывается, а потом уже обваривается. Здесь происходит обварка. Александр, это я трубы положил, те, которые есть. Сейчас готовы. Вот труба, это левая на радиатор. Левая труба. Мы ее готовим без швов. Если в отличие от всех, все делают с нескольких уголков, а мы ее делаем цельная труба. Цельная труба. Вот по этой трубке тоже всегда есть у людей замечания. Но наши трубки мы уже исправили. Тоже делали по образцу, который нам давали. Вот. А сейчас это сделано по оригиналу. То есть она подходит один к одному и все детали, которые к ней крепятся. Не надо ни удлинять, ни укорачивать. Ну, это ПУ. Простонародье, как говорят, ПУ. У нас 473-я труба. Это правая труба. Тоже как бы выходит часто из строя. Вот это и это. Эта труба тоже самое, значит, верхняя труба системы охлаждения. Сюда вкручивается датчик температурный. Вот, вот труба 410-я. Это у нас кожух, как называется. Здесь у нас труба в трубе проходит. Труба идет внутри этой трубы. Мы ее делаем цельной. Пока, да, добро. Мы ее делаем цельной. И изгиб делаем труба в трубе. У нас нету тут сварочных волков, мы их не сварим. Труба цельная идет.
согнута отсюда и до сюда она згибается в трубе самой. И эта труба тоже изгиб, тоже морщин нету изгиба, этих ремешков тоже нету. Ну, это попроще. Ну, вот как-то так. Вот это мы недавно добились того, с этой трубой, что тоже делали раньше с уголков, потому что такой изгиб очень сложно сделать. Вот, мы делали с уголков тоже практически два уголка, здесь изгиб делали. Вот. Сейчас у нас она с цельной трубой будет. Краска свежая такая.